Добрий день, шановні учні груп другого курсу. Сьогодні ми з вами розглянемо матеріал для історії України і всесвітньої історії по темі Друга світова війна. Зокрема, тема сьогоднішнього уроку – це корінний перелом в ході Другої світової війни. Мета нашого уроку – ознайомити вас із корінним переломом Сталінградською, Курсько-Орловською та битвою за Дніпро, а також формувати у вас національний характер, національна самосвідомість, виховувати любов до своєї батьківщини, патріотизм і гордість за наших предків, які відстояли нас від німецьких нацистів і зламали їм хребет. Використали ми сьогодні на уроці це карта Другої світової війни, уже переломний момент, битва за Дніпро і звільнення Києва, а також підручники Гісема і Мартинюка «Всесвітня історія і історія України для 10 класу». Пам'ятаєте, друзі, ми з вами казали, що у перший період нападу німців на Радянський Союз вони пішли трьома напрямками – Ленінград, Москва і Україна до Волги і Північного Кавказу, щоб прорватися в Азію. І їм це вдалося. Вони вже в 1942 році підійшли до передгір'їв Кавказу і вийшли на берег Волги у районі Сталінграда. Їм щонайменше потрібно було захопити цю річку, щоб перерізати артерію, а це була Волга, яка з'єднувала центральні райони тодішнього Радянського Союзу, а також усі фронти, із через Каспійське море, і Середньою Азією, і за Кавказом. Звідти поступала і провізія, і всі продукти, і боєприпаси, і військова техніка. І це було дуже важливо. А також, саме насамперед, це нафтопродукти із Баку. Це Азербайджан. Але все-таки до середини 1942 року перевага була на боці країн Осі, тобто Німеччини, Італії і Японії. І, звичайно, вже вони святкували, відчували смак перемоги. Проте у другій половині літа 42-го року японці зазнають поразки біля Австралії, в Кораловому морі, біля Соломонових островів і біля острова Мідуей. І фактично Японія перейшла уже до оборони. Американці стали панувати на Тихоокеанському регіоні. Але найважливіші події розвивалися на європейській частині Радянського Союзу, де німцям протистояла тепер уже радянська армія. Вдалося спланувати так наступ радянських військ, що вдалося із півдня від передгір'я Карпат, із півночі від Воронежа завдати удару німцям, і почалася Сталінградська битва із 14 липня 1942 року і до 3 лютого 1943 року, в результаті якої німці попали в оточення, 330 тисяч німецьких солдат і офіцерів на чолі з фельдмаршалом Паулюсом попали в полон. Це було початок корінного перелому.